давай чуть-чуть, чтобы ничего не попадало. 11-річна Поліна Долгих у таборі відпочиває вдруге. У неї ДЦП. Дівчинка каже, більш за все подобається спілкування з однолітками. Я віддихаю в третьому екіпажі. Я дуже довго ждала басейну. Тут так кльово, я така щаслива. Я відпочиваю в третьому екіпажі. Я дуже довго чекала басейну. Тут так кльово, я така щаслива. Тут так неймовірно класно. Я так люблю цей табір. Хоча я була тут всього два рази. Неймовірні емоції, настрій і заряд позитиву на весь навчальний рік. Я дуже вдячна долі, що дала мені можливість зустрітись з такими вожатими. Бути в такому чудовому, прикольному, веселому таборі. А у старшому екіпажі відпочиває 17-річна Агнеса Цуркан. До табору вона приїхала вперше. Я в лагері перший раз, мені тут дуже подобається, дуже всі веселі. Я в таборі перший раз, мені тут подобається. Дуже всі веселі, хороші, добрі, дуже подобається. Я коли вчора сюди перший раз приїхала, мені дуже сподобалось. І я дуже шкодувала, що я не їздила сюди раніше. Засновано проєкт Inclusive Camp благодійною організацією «Право на щастя». Саме вони готують спеціалістів для роботи в інклюзивних дитячих колективах. Команда проєкту займається супервізією з моменту прийняття адміністрацією закладу рішення про організацію інклюзивної зміни під час відпочинку дітей. А наприкінці літа підбивають підсумки з усіма учасниками процесу – вихователями, батьками та дітьми. Вперше в Україні реалізували проєкт саме у миколаївському таборі «Дельфін» у 2017 році. А цього року діти з інвалідністю відпочивають вже в двох змінах. Ми чудово знали, що це один з зразкових таборів в Україні, на який можна рівнятися, один з кращих, одна з кращих організацій виховного процесу. І тому дуже приємно було попрацювати саме з таким табором, з табором «Дельфін». Ми дуже вдячні їм за те, що стільки сил вони вкладають у розвиток цього проєкту. Серед відпочивальників – діти з порушенням опорно-рухового апарату та порушенням зору. За кожним із них закріплено одного вихователя, який допомагає їм в разі необхідності. Наше головне, основне правило – це те, що всі діти рівні, всі діти однакові, не дивлячись ні на які свої особливості. І тому ці діти відпочивають на рівні з усіма іншими і мають ту саму програму, що і всі інші діти. Єдине, що в тих моментах, які вони щось не можуть зробити, то ці види діяльності заміняються, але не для них окремо, а пропонується альтернатива для всіх дітей. І всі, хто не хочуть грати у футбол, можуть піти і грати в настільні ігри. Дмитро Серветник, відпочиваючи у таборі, зацікавився темою інклюзії та розповів про це в школі, де навчається. У нас відпочивали діти з інвалідністю, та так ми познайомилися з інклюзією. А далі це призвело до того, що ми розповіли про інклюзію в своїй школі, і так ми зробили у своїй школі інклюзивний клуб. У таборах повинні відпочивати не тільки як діти здорові, але й діти з інвалідністю також мають право на відпочинок та оздоровлення. Вони також хочуть грати з іншими дітьми. Загалом за сезон у таборі «Дельфін» відпочили 9 дітлахів з інвалідністю. України краса починається з кожного з нас. Повторю ще сотні раз. України краса починається з кожного з нас. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.